Москва вже каже, що йдіть в першу лігу. За інфраструктурою, за великим рахунком, це правильно. За бюджетами теж. Але бюджети. Там потрібно просто переоформлювати власність. Я так розумію, що Фірташ все одно вже не буде фінансувати. Як би його доля не склалася. Їм і без того Таврія не дуже була потрібна. Так собі. А нині команду МЛС потрібно вже брати. І дуже-дуже просити, щоб сильно не били. Щодо Севастополя, наскільки я знаю, то і Новінський тут присутній. Фінансувати там команду не дуже зручно. Те, що можуть знайти спонсорів, то це, звичайно ж, не питання. Наскільки буде це у них в прем'єр-лізі чи ні? Ну, я думаю, що точно багато клубів російської прем'єр-ліги цьому будуть не раді. Дуже не раді. А чому? Тому що, коли трапляються такі політичні речі, ось Анжі – це не політичний проєкт. Це проєкт Керімова, який дуже хотів, він був настільки заможним, настільки багатим. А в рідному Дагестані його не любили. Ось не любили, хоч що ти зробиш. Він вирішив через футбол так зіграти. А Стєрік – це якраз той самий приклад того, як це робиться. І ми всі знаємо, що Тєрік, ось він зараз в зоні виліту, він все одно не вилетить. Якщо навіть Баварія приїде в Грозний, вона програє. Вона обов'язково програє. Тобто, якщо зараз туди заведуть кримські команди, принаймні на певний термін, рік-два буде та сама історія. Вони можуть грати як завгодно, але вони будуть залишатися. Ну, а для інших як? Волга, Урал, вони билися за щось, вони входили, вони боролися, врешті-решт, той самий Рубін. Те, що так можуть зробити, якщо дуже захочеться, то, звичайно ж, знайдуть спонсорів. Єдине, що там може виникнути проблема попервах, це переоформлення власності. Там може і перейменування бути. Тобто з нуля створювати клуби на базі цих, тому що є такі речі, як всі клуби, все ж таки це об'єкти власності, і як би там не було, УЄФА за цим слідкує. Ну, це можна обійти, знову ж таки, сказати, це зовсім новий клуб, то ФК Севастополь, то Народний клуб Севастополь, чи ще, як назвеш, просто інший, все з нуля, просто за паперами оформлюється, і Таврію теж можна якось назвати, Тавріда.